Та-та-та-та-там-там-там! Добрий вечір, ми з України, радий всіх вітати. Мене звати Роман Співак, і я музикант. І зараз буде моя реакція на Словенію. Нарешті Словенія представила уже свого виконавця, хто буде відстоювати честь музичної творчості Словенії у Євробаченні. На Євробаченні 2024 Райвен Вероніка. Правильно я прочитав? Райвен Вероніка. Назва, да, до речі, текст пісні я прочитав, він буде в закріпленому коментарі разом з перекладом. Ну що, товариство, не будемо тягнути, давайте стартуємо вже, насолоджуємося. Да, так, я люблю таке. Супер. Дивіться, я вже собі навіть уявляю, це моя перша реакція, я ще не чув і взагалі не знаю цю виконавицю, але одразу скажу, насичено вже ефектами, і ці ефекти, різні такі специфічні саунд-ефекти, вони доповнюють текст, про що співається, ніч, да, і такі цікаві звуки кінематографічні. Теж мені дуже сподобався початок і з диханням, навіть дихання використане для того, щоб додати атмосфери. Класно, шикарно. Далі. Ай, кльово. Дивіться, мені подобається її вокал. Гарно звучить, якраз в тему. Тут все поєднується. Я кажу, я текст прочитав, і вже я відчуваю, чую, як воно, наскільки воно все поєднується. Плюс, класно, послухайте, як бек-вокали додалися чоловічі, знизу, нижні такі, підсилюють ще її. Плюс різні такі ледові звуки, вік виїжджаючи. Класно, класно. І оці удари, та, ці акценти потужні, кінематографічні, які нам дають зрозуміти, що щось має бути грандіозне. Далі, Словенія, класно, мені подобається. Ух ти ж клас! Оце сподобалось мені. Оце перехід був класний, зіграний на контрастах. Ви уявіть, наскільки має бути потужність, раз воно зійшло. Кльово, кльово. Така музика класна. Це, скажу, що студійна робота дуже чітка тут. Вже чується. Дивіться, 37 секунда всього-навсього, а я вже скільки багато говорю про пісню. Тому що є про що сказати. Ще щось хотів. Забув, бачите? Багато що можна сказати. Забув. Вокал звучить класно. Чудово, чудово. А, єдине що. Дуже цікаво мені почути, як вона наживо це заспіває. Як яке це буде шоу, тому що я тут відео дивлюся, але я не дуже зважаю на відео, тому що мені цікаво, як воно все буде живе. Я думаю, вживу воно теж буде класно. Словенія, кльова? Супер, кльова. Дзвони. Угу. Ну, цікаво, досить цікаво, все звучить. І оці брасові, такі синтетичні браси, синтетичні труби теж потужно звучать на низах. Це як трохи звучить як кінематографічний трейлер. Це як трейлер до якогось крутого голівудського блокбастера, не знаю, такого не дуже блокбастера, а якоїсь такої драми. Ну, кльово! Класно, перкусія працює. Супер, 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 мені подобається, вокал класний, чудово, так гарно звучить все. Ну єдине, як це буде вживу, а так класно, дуже багато насичене аранжування, ну як насичене, не скажеш, що дуже багато всього одночасно звучить. Все звучить в міру, але їх таких багато різних цікавих призвуків, і воно все в тему, тому що з текстом воно сходиться. Знаєте що, уже хук, оцей хук, і цю пісню, мабуть, будуть уже взнавати по цьому. Рух! Класно, але дехто ще використовував, можливо, ну але це чудово. Це чудово кінематографічно звучить, класно, це захоплює. Захоплює, вокал класний. Ну, супер. Ну, я ж кажу, бачите, це звучить, додалися, горн додався, та френч горн, хто як його називає, або волторна українською мовою. Все так кінематографічно звучить, ще й плюс картинка така, да? Вогонь, все, ну,
Широко, класно, така кінематографічна балада. Чудово, чудово. Ну, в принципі, я пишу таку музику. Да, можете зайти на мій канал композитора, а ще краще підписатися і послухати. Я там викладаю свою творчість. Я в основному займаюся озвучкою. Ось цей канал. Да, до речі, в мене є ще один канал на Ютубі. Релаксаційний канал, на якому різні такі релаксаційні відео є. Також заходьте, буду радий вас їх бачити. Підписуйтесь. Я думаю, вам в нагоді стануть мої відео. Там і колискові, і різдвяні, і різні мотиваційні, і для навчання відео. Так що підписуйтесь. Три канали моїх є, три канали з контентом. А ми їдемо далі, слухаємо далі, що там буде ще цікаве. Ну, чудово, чудово, чудово. Єдиний моментик, це класно все зроблено, це все чудово зроблено, прекрасно все зроблено. Єдине, що, ну, чи зможе вона здивувати єврофанів і євроглядачів? Тому що, ну, таке ми чуємо практично в більшості голівудських фільмах. Отаку музику і отаке виконання. Тому щось нове, ну, для людей щось новеньке це не буде. Але це крута робота. Це дійсно крута робота. Дійсно класно. Це класно, це приємно слухати. Це так надихаюче. Хоча про любов пісня, про якесь нещасливу трошки любов, ну такі про взаємовідносини незрозумілі. Але да, скажіть мені, напишіть в коментарях, Вероніка яку правду знає? І хто така Вероніка? Напишіть мені, будь ласка, бо я трошки не можу цей пазл скласти. Можливо, це якась словенська жінка символ, чи можливо це якийсь символ, чи можливо Вероніка це перемога. Я не знаю. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Поїхали далі. Ну, дивіться, тут уже і гібрид, виходить. Гібридний кінематік, гібридна кінематографічна балада, плюс з синтетичними інструментами. І воно так все так все гарно поєднується, як годинник. І перкусія, як годинник працює. І оці, знаєте, хвилюючі паузи перед величезним вибухом. Це зроблено спеціально для того, щоб зіграти на контрасті. Тобто ви не чули нічого, а потім бабах, і вам просто зносить дах. Та, зносить дах, класно. Ну і все. Ну, фінал теж був такий не дуже очікуваний, але передбачуваний, можна так сказати. Ну, я отримав задоволення від цієї пісні. Серйозно, Словенія, круто, круто, класно. Класно. Не знаю, чи, зважаючи на досвід Євробачення, мій, не знаю. Давайте так, я скажу так от, що обов'язково я передивлюся всі пісні всіх країн Євробачення, і потім, як я їх всі передивлюся, я зроблю свій топ-10, як від музиканта-професіонала, а ще топ-10 у мене буде як від слухача. І не буду забігати наперед, але скоріше, що ця пісня якийсь топ мій та й попаде. Ну, хто його знає? Так що підписуйтесь, слідкуйте за мною. Ну що, товариство, взагалом класні, позитивні враження, чудова, шикарна робота, чудова заявка, прекрасна заявка. Чи зможе вона потрапити в топ-10 на Євробачення чи ні? Ну, хто знає, це треба ще дивитися живий виступ і взагалі Євробачення складно передбачити. Ну що, тако діло. Отже, робота класна. Мені сподобалось, ну, я думаю, вам теж. Тому пальчики догори, там підписка, коментарі, що забажаєте. Ну і щиро вам вдячний. Та, до речі, ще хочу подякувати Словенії за підтримку нас, українців, у боротьбі проти російської агресії. Дякую вам щиро, для нас це дуже важливо. Також попрошу українців, наші дорогенькі українці, донатимо Збройним силам, підтримуємо Збройні сили і віримо в нашу перемогу. Що ж, товариство, дякую вам всім за увагу. З вами був Роман Співак. Побачимося у новому відео. Тримайте хвоста пістолетом!